віднікуватись, зняв кепку, обтер чоло долонею і опустився поруч. «Опенькі, наче бджоли», – показав свій грибний улов. «Лише грибні. Живуть сім'ями. Колективний спосіб життя», – усміхнувся. «Дядько Степан Пасічник», – пояснила Кароліна Олегові. «Він вулики має». «Мій дід був пасічник», – відповів Олег. «Я багато чого пам'ятаю з того часу. Мене привозили до діда на все літо». Олег уважно слухав нового знайомого, а дядька Степана ця увага розпалювала. Він як узяв шматок хліба з ковбаскою, так і тримав у руках, бо сам захопився своїми розповідями. Одного разу йому привозив сюди у Висіч свої вулики товариш. За декілька днів забрав, а ввечері на те місце, де вони стояли, прилетіли запізнілі бджоли. Порадились і перелетіли до сусіднього вулика, чужого вулика дядька Степанового. До середини не пхаються, чекають на дворі. Дядько Степан за тим спостерігає збоку. Що ж то воно далі буде? От виповзла з вулика бджола і до чужинців. Що, мовляв, треба? А ті повставали в рядочок, завмерли. Бджола-охоронець наблизилась до однієї, щось там обидві вусиками порухали, і гостя шурх вже у вулику. Тоді бджола-охоронець до іншої наближається, і ритуал повторюється. Решта чемно чекають своєї черги. Підходи бджоли з вулика виглядають випадковими. То до крайньої ліворуч наблизиться, то до якоїсь усередині, то на правий фланг поверне. Останні зайді довелося чекати рішення хвилин 15. Стоїть бідна та й стоїть. Ніхто до неї не наближається, вона й не ворушиться, ніби як заснула. Нарешті і про неї згадали. Після короткої розмови вусиками вмить ожила і зникла з очей у новій хатці, у новій сім'ї. Дядька Степана було вже не зупинити. Сів на свого улюбленого коника, як Сашуня на тему фотографії Львова. Звідки приступив він до Олега, звідки такі маленькі створіння можуть знати те, що вони знають? І звідки та здатність у лиху годину йти на самопожертву? Звідки готовність виздихати від браку їжі, але матку зберегти, віддаючи їй останню їжу? Бо буде жити матка, буде рій. Бджоли, їжа, вживання, дядько Степан і сам на бджолу подібний, на вартового бджолиного вулика. Порухав усиками свій, проходь. Олег для нього без сумніву свій. Слухай уважно, як учень вчителя. А вони ж, мабуть, і ровесники, чи майже ровесники. Але дядько Степан для Кароліни – інше покоління, а Олег лише трохи старший за неї. Він і сам себе так сприймає, каже, 38 – це не про мене. І мама свого віку не чує, хоча і втомлена, і знервована. Насправді, каже, мені 27. Лише Кароліна себе старшою відчуває. І раніше так було, а тепер і поготів. На 18-річних дивиться – як на дітей, яким вітер у голові. Їй цікавіше зі старшими. Бачила в райцентрі твою Улянку, починає мама. Чому мою? Думає Кароліна, ніколи вона моєю не була. Просто однокласниця, з якою сиділи за однією партою. Ввечері з ванни чути уривок розмови, закрутили кран, і мамин голос чітко проступив. Я лише посміялася. Але так воно і сталося. Одна моя подружка давно в Канаді, друга має 3 синів. А я справді вийшла заміж вдруге і живу на хуторі. Бо чим це не хутір? Усі пророцтва збулись.
Коли Короліна вийшла з ванної, витираючи волосся рушником, у хаті вже було тихо. Мама ліпила вареники, тільки пальці миготіли. «Де вони?» Пішли до дядька Степана дивитися вулики. «Мама, а чого ти раптом Олегові ту історію розказала?» «Яку?» – не зрозуміла мама. «Вона багато про що йому розказала. Їй подобалось, як він слухає. Про ті лінії на руці». «А, про це? А ну мені ще раз розкажи. Ти ж знаєш. У загальних рисах знаю. Ти тоді маленькою була? Я тоді вчилась у технікумі в Яворові. Ми з товаришками йшли з навчання, а одній жінці якийсь пакунок з торби випав, просто на вулиці. Ми їй кажемо: «Жінко, ви щось загубили?» Та вона з вдячності, бо щось там важливе в неї було, документи чи що, вже забула. То от, кажу ж, вона подивилась нам на долоні і сказала по кілька слів кожній: «Ірка за океаном опиниться, уважна, тільки розпишіться чим швидше. Негарно так без розписки, без шлюбу. Нічого, що я усім кажу, що ви одружені. Яка різниця, не брешу, трошки наперед забігаю. Не затягуйте з цим. Мама, ти пам'ятаєш, як хотіла колись маленьку чорну сукню і в Париж?» Мама лише рукою махнула. «Дурна була. Який Париж? Хто його бачив? Може, його і не існує, того Парижа?» Олег із батьком загостювались, повернулися вже в пізніх сутінках. Більше ніж вулики, Олега вразили чорні очниці вікон, за якими ніхто не жив, як це так не міг второпати. «Нікого там взагалі, і не лише тепер». «Кажу, нікого», – пояснював батько. «І ті квартири, вони нічиї, бо відомчі. Живеш тут, маєш помешкання, а зараз нема де працювати, тому і попит на житло відсутній. Тут ті тримаються, кому їхати нема куди. Тож приїжджай, живи». Батько зробив широкий жест рукою. Проковтнув міцне слівце, що мало не вискочило у слід. Він якось навчився, принаймні у присутності Кароліни, утримувати ті слова за зубами. Вони лиш визирали назовні наприкінці речень, як обережні звірки. Губи батька помітно рухались, але додати звуку в пантоміму він не наважувався. Мама і Кароліна вже полягали, а з кухні ще чулось бубоніння. Олег розказував про село на Волині, де колись жив його дід, а зараз нема до кого й поїхати. А сьогодні той ліс і ті вулики нагадали йому дідові місця. І розпитував батька, чому тут не відбудують господарство, про яке всі згадують. Чому на такій землі без роботи? А батько йому: «Земля громаді не належить. І в бумагах усе заплутано. І бу-бу-бу, і бу-бу-бу». Купочка сірих волохатих опеньків врухнулись на дні кошика. Найменші, які лише можуть бути, навіщо такі дрібоньки зривати? Врухнулись. І давай одне за другим у повітрі підніматись. «Роберте, гриби!» – хотіла гукнути, щоб брат не прогавив.
не погубив те, що назбирав. Але в неї чомусь не вийшло гукнути, як ніби голос пропав. Лише дивилась, як гриби з прозорими крильцями розлітались. Бджоли прокинулись від сонячного світла в очі, від гарячого тепла променів на щоках. Зазбирались до Львова. Олегів зелений Міцубіші Лансер справив на сусідів неабияке враження. У багатьох знайшлося діло на подвір'ї, коли в супроводі мами і тата з торбами, наповненими городиною, львівські гості вийшли до машини. П'яничка-сусід з першого поверху тримався за стовбур дерева, заточуючись, десь вже хильнув зранку, або від вчорашнього ще не відійшов. Сусідка з третього поверху вийшла зі своїм коромислом багатоцільного призначення, з двома відрами на ньому та одним у руці. Коли вже працював мотор, надійшов дядько Степан з подарунком, приніс літровий слоїк, завитий у газету, квітковий мед нового сезону. Товариш Олега повернувся з Хорватії. Пожартували по телефону, домовились про зустріч на завтра, на 11-ту ранку, після наради. Наступного дня Олег вийшов до машини пружною ходою, щось наспівуючи. Кароліна спостерігала з вікна кухні, як він, намагаючись не замастити рукав костюма, протирає лобове скло, і вперше зауважила ледь помітну лисину на маківці, зворушливу незахищену місцинку на його тілі. Мала б давно її зауважити, а побачила на відстані. Чекала на нього, але не сподівалась, що повернеться так рано, з сірим обличчям, розчавлений новиною. Його інститутський приятель, працедавець та вже майже шеф, помер від серцевого нападу на світанку того таки дня у власній квартирі після повернення з відпочинку. Востаннє Олег бачив свого товариша на зустрічі з однокурсниками кілька років тому. З того часу вони спілкувались телефоном. І дуже рідко. Близькими друзями ніколи не були, але ця несподівана смерть глибоко вразила Олега. Співзасновники фірми мали свої плани щодо майбутнього бізнесу і послуг досвідченого юриста не потребували. Того вечора він кохав її несамовито і жадібно, відчуваючи як ніколи неповторну цінність кожної хвилини, надто біля коханої жінки. Він прислухався до її глибокого, рівного дихання, до свого нового відчуття, ледь означеного, що йшло зсередини, з грудей, де бриніла щемким звуком мовчазна дотепер струна. Усе треба було починати спочатку, шукати роботу, зв'язки та можливості, зрештою у нього і вибору не було, лише все починати спочатку, усе з нової сторінки. Грошей на картці залишилося обмаль, але що це було в порівнянні з тим, що поруч з ним була Кароліна? І від одного погляду на неї його затоплювала ніжна тепла хвиля. Він не дасть обставинам взяти гору. Він знову здивує себе, як тоді, коли кинув усе і подався світ за очі за дівчиною,
з магічним поглядом та пишним волоссям. У тому своєму київському житті йому було затишно і звикло. Йому було зручно, але він видерся звідти. Він зміг і тепер зможе. Бо отримав уже те, чого прагнув понад усе. Бути з Кароліною, торкатись її перламутрово-шовковистої шкіри, відчувати її свіже дихання, відкривати в собі пристрасного коханця, яким, як йому здавалося дотепер, він ніколи і не був. Дзеленчання ранкового трамваю з вікном сповістило про початок нового дня. Посеред вуличного газонного острівця між двома трамвайними коліями цвірінькали жваві горобці. Нічний дощ та ранкове сонце додали чистоти та виразності всім барвам довкола. Дахам, балконам, невеличкому кіоску на тротуарі. Усе було яскравим та вмитим, усе обіцяло зміни до кращого. Цей хлопець, що йшов на зустріч, був з того села, де їхня школа, куди з вісячі автобусом школярик, возили дітей. Пізнало його одразу, хоча він помітно витягнувся, як підліток за 3 місяці літніх канікул, або вже студент, на 2 роки старший від неї. «Відьку сій!» – зупинила його Кароліна. Відько став стовпом, усмішка від вуха до вуха. «Що це з тобою? Далі ростеш?» Відько розвів руками. «Ну що, мовляв, що є, то є?» «На себе подивись», – отямився. «Яка зробилася?» «Панянка львівська. Що тут робиш?» У нього було характерне м'яке «Р». Він видобував цей звук звідкись із піднебіння. «Живу. Я заміж вийшла. Недовго ж дівувала». Широка усмішка не сходила з його обличчя. «А я вчуся на філологічному. Самі дівчата і я, прикинь». Відька провів Кароліну по вулиці Коперніка до перехрестя, до перетину зі Стефаника Словацького, і, зупинившись на куті головпошти, запропонував, якщо вона, звичайно, нічим не зайнята, попрацювати волонтеркою на форумі видавців. Недовго, лише 4 дні. «А що треба робити?» – запитала вона. І він швидко ввів її в курс справи, наступного дня показав, де працюватиме, і не встигла Кароліна отямитись, я вже збиралась на роботу. З брами вийшли разом. Олег посунув угору пішки, в кінець їхньої вулиці, у якусь невеличку фірму. Його взяли туди на випробувальний термін. І навіть це визначення «випробувальний термін» його не образило. Навпаки, видалося свідченням серйозності намірів працедавців. А Кароліна рушила до центру, до палацу мистецтв на Коперніка, де починався книжковий форум. Її робоче місце праворуч від входу, за інформаційним стендом під дашком. Ще форум не відкрили, а у вхідній галереї з 2 входами-виходами та квитковою касою вже сновигали люди. Відька провів з дівчатами інструктаж, докладно пояснив, як орієнтуватись у списках, де відзначати учасників форуму, де пресу і які кому інформаційні матеріали видавати. Запізнілі видавці ще заносили стоси запакованих книжок, тягли їх перед себе, підтримуючи підборіддям. Ще не всі стенди були облаштовані, як уже підходили на реєстрацію перші журналісти. Кароліна працювала разом з дівчатами з філологічного факультету. Олею першою та Олею другою. Або Олею великою та Олею малою. На початку був навіть час пороздивлятись на всі біч. Але о 10-й годині рушив суцільний потік людей, ледве встигали їх реєструвати.
«Ваше прізвище?» – запитала Кароліна невисоку щупленьку жінку, що привіталась ледь чутним голосом. На обличчі жінки не було жодної косметики, як у Кароліни. Можливо, вона теж мала алергію на туш, а швидше байдуже до таких речей. Письменників не пізнаєш. Сказано ж було, вони в окремому списку. А чого вона мала їх пізнавати, тих письменників? Навіть їхні прізвища їй ні про що не говорили. Вона запитувала у кожного, де шукати їхні прізвища, в яких списках. Перепитувала, якщо не дочула, гамір стояв навколо. І всі чемно повторювали. Лише один сивочолий огрядний чоловік із таким щирим здивуванням скинув на неї очі, сповнені докору. Ніби він був її рідним дідом, а вона його не впізнала. Оля перша та Оля друга змушені були провести оперативну перестановку сил на стенді. Оскільки Кароліна усміхалась так, що кожен намагався підійти саме до неї, як до доброї знайомої, тож довірили їй видачу інформаційних матеріалів, а самі взялися ставити позначки в списках. У тій клопотнечі не зауважили, що той огрядний сивочолий чоловік вже дає поблизу інтерв'ю на камеру, багатозначно похитуючи головою та роблячи артистичні паузи, а камера фіксує усе, в тому числі й задній план, де між трійкою дівчат на стенді розігрується життєва сценка зі щирими емоціями та спонтанною реакцією. Оператор помітив, що позаду промовця відбуваються набагато цікавіші речі, і додав картинці перцю, зняв коментар літератора так, аби було видно і те, що робиться за його спиною. Вийшла динамічно побудована на контрасті кінозамальовка. Кілька миттєвостей форму, поєднання заготовки та експромту, прогнозованості та несподіванки. Фінал сюжету склався сам по собі. Одна з дівчат-волонтерок повернулась до відвідувачів, поправила витонченим жестом своє пишне волосся і усміхнулась. Не комусь конкретно, а всьому світу. І коментатор у цей момент замовк, закінчив свою довгу патетичну фразу, глибокодумно позирав на журналістку, що тримала перед ним мікрофон. Наступне запитання, але та вже вдячно тріпонула хвостиком на потилиці і зробила крок назад. Сяюча усмішка позаду літератора стала чудовою крапкою до цього міні-сюжету. Того дня і Кароліна, і Олег повернулися додому знесилені, переповнені враженнями. Олегу довелося увесь день наводити лад у паперах фірми. Там усе було настільки захаращено і заплутано, що і за півроку годі було розібратися. Але власник фірми, приємний, інтелігентний чоловік, попросив зробити все якомога швидше, бажано протягом місяця, і Олег завзято вхопився за це завдання. Чимала група волонтерів, понад 30, зібралась наступного дня під університетською бібліотекою на вулиці Драгоманова. В журі конкурсу «Краща книжка форуму» визначало переможців. Кароліна розклала на столах у читацькому залі видання, що брали участь у конкурсі, принагідно розглядаючи інтер'єр бібліотеки,
гвинтові металеві сходи по кутах простої зали, що вели до балконів по всьому периметру. Дорівневий простір – вдосконалена версія її мрії. Щасливий, хто зміг пізнати причину речей. Звався якийсь мудрагель, перехопивши її погляд вгору. Вона здогадалась, і він переклав їй підписи до якоїсь із картин на стелі. З латини. Вузьке обличчя, кущаві брови, взяв кілька книжок, сів гортати. Цей пан знову усміхається до неї. Він входить до групи експертів, що закріплена за Кароліною. Їх троє. Це мале журі перекладачів, її підопічні. Загалом членів великого журі майже сотня. У залі стоїть притлумлений гул. Тут гамірно і спекотно. Кароліна повертає перекручений бейджик на грудях лицевим боком до людей. Її увесь час хтось смикає, просить про щось, звертаючись на ім'я після миттєвого погляду на бейджик. Вона допомагає експертам орієнтуватись серед книжок претендентів, хоча не розуміє, як можна дати собі раду із сотнями видань. Хороша зерова пам'ять стає їй у пригоді. Навіть волонтерам підказує, у якій купці, на якому столі лежить потрібна книжка, аж поки геть усі книжки не зриваються з місць, не перелітають на столи і, пошурхотівши, там сторінками повертаються на інші місця, перетасовувавшись, переплутавшись, остаточно змінивши початковий порядок, які так старанно наводили волонтери. Вимога була така – оформити висновки свого малого журі, переписати оцінки, порахувати загальні бали та занести до звіту спецпропозиції. Кароліні піт над верхньою губою виступив. Бо в цей час виносили в загальний список назви книжок, які обрав кожен з її підопічних членів журі, і намагалась не зробити жодної помилки. Усі ці люди навколо, їхні обличчя, очі, розмови, пристрасна цікавість, з якої вони робили свою справу, викликали в ній симпатію і ще якесь бентежне відчуття, що поруч існують незнані й далекі світи, до яких вона не має доступу, хоча ключ десь поруч, на відсині витягнутої руки. Підбили загальні підсумки роботи журі, і вона нарешті вийшла в місто у тепле вересневе надвечір'я. На центральних вулицях та площах, у скверках і парках, у кав'ярнях та книгарнях усюди, здавалося, тривав форум. Погляд випльовував серед безладного сновигання юрби книжних людей, хоча, можливо, вона помилково приписувала багатьом свої сподівання. Вона не чекала від себе такої цікавості до тих, у чиїх наплічниках і торбах вгадувалися обриси книжок, хто гортав сторінки за столиками вуличних кав'ярень, наблизивши розгорнуту книжку в притул до короткозорих очей, або ж навпаки, відсторонивши її на відстань витягнутої руки. А були ще й інші прояви стосунків людей та книжок. Байдужі перегляди, уважне занурення,
похапливе вишукування, прискіпливе роздивляння, задоволене притискання. На її шляху траплялося й чимало таких, хто не мав при собі нічого, але за певними особливостями, зовнішностями, ці люди були розкутими і радісними. Вона визначала, що вони можуть йти з якоїсь творчої зустрічі або прямувати на презентацію, що вони мають безпосередній стосунок до форуму. Їй здавалось, що вона не помиляється. На третій день почувалася набагато впевненіше. Провела учасників зі сходу України до літературного кафе «Кабінет», другу групу, в якій були українці та французи, допровадила до найдорожчої ресторації Галичини, входом до якої слугували звичайні двері на другому поверсі. У нібито звичайному львівському помешканні на площі Ринок. Зробила так, як наказав земляк Вітька. Певнена натиснула на дзвінок. Клацнув замок, на порозі стояв чоловік у засмальцованому домашньому халаті, у зачовганих пантофлях. «О, хто прийшов!» – вигукнув він і відклав у бік розгорнуту газету. За його спиною шумів електрочайник. На тарілочці чекала канапка з сиром та гілочкою кропу. Таких помешкань, що починається без жодних вступів, одразу з кухні у старій частині Львова є багато. Заходиш з вулиці і почувай себе як вдома. Тут тобі і стіл закритий цератою, і вазочка з пісочним печивом, і кіт під ногами. Гості остовпіли, гості розгубились, ішли на презентацію нової книжки, а потрапили до Кароліни додому. Заходьте, Кароліна відчиняє двері далі, гості розгублено тиснуть руку чоловікові у шлафроку, і в них витягується обличчя, бо кухня з порога переходить в інтер'єр ресторану, де вже зібрались читачі, і з хвилини на хвилину має початися презентація нового роману, чи то французького в українському перекладі, чи то навпаки. Неочікуваним наслідком кількох днів роботи на форумі стало бажання читати. Воно виникло на фізіологічному рівні, від запаху книжок щойно з друкарні, від шурхотіння цупких сторінок, від поглядів та доторків до обкладинок. На прощання отримало подарунок книжку від організаторів «Альбом про Львів». І весь вечір читало, поки не прийшов Олег, теж з пакетом у руці. Він приніс їжу, делікатеси в пластиковому посуді. «Тобі заплатили за роботу?» Кароліна виймала прозорі коробки з наклейками «Спаржа Фужоу», «Глиби по-корейськи». «Ще ні, але заплатять. Прикличемо удачу екзотичною вечерею». Удача натомість десь затримувалась. Гроші танули, і легковажно було б закривати очі на цей факт. І Кароліна, за підказкою нових товаришок, відправилась на Сихів. Дві Олі, з якими вона познайомилася на форумі, винаймали в цьому районі міста одну квартиру на двох, неподалік трикутника торгових центрів. Їхати довелося доволі довго і, на жаль, безрезультатно. У два торгових центри люди приїжджали переважно по продукти, а третій, де торгували одягом, прикрасами, посудом, електротоварами, зустрів тишею та безлюддям. Чи то день такий був нетиповий,
чи година сліпа, невідомо. Але за скляними вітринами позіхали знуджені бездіяльністю продавці. Те саме було на другому поверсі, куди Кароліна піднялася на ескалаторі, і на третьому. Але тут вона нарешті зустріла кілька відвідувачів. За склом із вивіскою «Східні їдоборства» хлопці в кімоно вправлялися в злагоджених рухах, а дівчата за вітриною «Східні танці» хто хвацько, хто незграбно крутили стегнами, опановуючи секрети танців живота. А де ж покупці? Не піде тут наразі справа з пакуванням подарунків. Після вечері, приготовленої на швидкоруч і поглиненій похапцем, вийшли в місто. Під час цих неспішних прогулянок вона розважала Олега історіями, які прочитала у своїй книзі про Львів і в книжках з шафи пані Стасі. Олег дивувався пам'яті оповідачки. Вона казала, ну, може, щось і плутаю, але хіба в деталях? Кілька сусідніх будинків на їхній вулиці теж свого часу звели за проектами Юліана Цибульського. Він справді мешкав у їхньому будинку, і це могло бути те саме їхнє велике спільне помешкання, розділене на кілька малих. Кабінет архітектора, наполягала Кароліна, був в їхній кімнаті. Тим паче, що ця кімната була насправді половиною колишнього покою, розділеного навпіл стіною, зведеною багато років тому. Цибульський бачив зі своїх вікон те саме, що й вони, якщо не вдаватись у деталі. Принаймні, вілла на розі вже стояла, і більшість її сусідів були тут. І навіть клени, тоді зовсім юні, обживали вулицю, щойно викладену бруком. Спустились по Коперніка вниз, повернули на Стефаника і далі під розповіді Кароліни до вулиці Глібова, по одному з улюблених маршрутів, де вілли Юліана Цибульського, до будинків, автором проєктів до яких теж був він. Ті будинки стояли поруч, як книжки на полиці в книжковій шафі. Кожен мав своє обличчя, а все ж за деякими ознаками вгадувалось, що стиль один і рука та сама, хоч автор намагався не бути схожим на себе попереднього. Увечері, відкриваючи засклені дверцята книжкової шафи пані Стасі, Кароліна запитала: «А драйзера маєте, сестру Кері?» На неї війнула запахом, який просотав книжкові нутрощі тих старовинних шаф. Їй подобався цей таємничий запах. «Шукайте, пані Шехова. Має бути». Пані Стася іноді називала Кароліну пані Шеховою з незмінним наголосом на «о». Її обличчя при цьому зберігало цілковиту серйозність без натяку на будь-яку іронію. Вона вселяла нитку в голку, погляд гранично зосереджений завдяки окулярам, які давали їй можливість вишивати. Ніс мусили тримати трохи задертим, щоб розторсені скельця не зірвались з його кінчика. Через це могло скластися враження, що вираз обличчя у пані Стасі дещо зверхній, коли вона відповідає на наївні запитання необізнаної Кароліни. І це було б несправедливе враження, хоча деякі підстави для певної переваги над собою Кароліна, як їй видавалось, надавала сама. «У нас книжок ніколи вдома не було», – зізналась вона. «Лише якісь випадкові, кілька штук, гараж пана Якобса, пам'ятаю, і ще щось про лебедів. Ось вона, Кері, то я візьму почитати». Не від середини почала, не з кінця, а як має бути, від початку. Однак навіть заглибитись як слід не встигла.
Оля перша відволікла, запропонувала їй роботу замість себе, нянькою в заможній родині. Пропозиція полягала в тому, щоб доглядати 5-річну дівчинку за хороші гроші. Оля сказала – за грубі гроші. І Кароліна одразу погодилась. Оля перша працювала нянькою ціле літо, а тепер з початком навчального року вже не зможе. Дівчинку звали Леся. Вона щойно вчора повернулась від бабусі з Одеси. Коротко глянула на гості сірими очиськами та з байдужим виглядом схилилась над великим аркушем паперу, зосереджено розмальовувала його гелевими ручками різного кольору. У квартирі ще пахло нещодавнім ремонтом та новими меблями. Усюди було чисто, як в операційній. Дзеркало в передпокої не мало жодної цяточки, а вікно в кімнаті з піднятими ролетами здавалося взагалі без скла. Єдиний збій у систему тотального ладу виносили розкидані по столу гелеві ручки. Мама дівчинки, розмовляючи, механічно збирала їх докупи і навіть, здається, викладала в певній послідовності. Дівчинка а все ж влаштовувала. За ті півгодини, що Кароліна була в цьому помешканні, дівчинка двічі починала капризувати, а мама намагалась привести її до тями втомленим, знудженим голосом. Кароліні хотілося втрутитись у виховний процес, відволікти дівчинку, але вона не знала, чи доречно дозволити собі це вже першого дня. «Почати можна хоча б зараз», – запропонувала Анна. «Погуляйте в парку з годинку. Не потрібний журнал у вас є?» Анна скинула брови, припинивши наводити лад з олівцями. «Звичайний, глянцевий», – уточнила Кароліна. «Не має значення, який саме, просто журнал. Ви маєте намір читати? Гербарій збирати». Листя закладемо між сторінками. Дівчинка одягалась, прислухаючись до розмови дорослих. Двоповерховий будинок на 4 квартири стояв за кілька метрів від парку. Тут, на вулиці Лиж'ярській, ще було кілька особняків, старих та нещодавно зведених, або суттєво перебудованих. Проминули їх у супроводі гавкоту з-поза кількох огорош і опинились у парку Богдана Хмельницького, де Кароліна нарешті відпустила руку маленької Лесі. Та була лише на рік старша від Кристаліни і чимось нагадувала племінницю. Довірливо заглядала в обличчя, тягнучи до Кароліни все листя підряд. Чекала на похвалу. Тоді почала вибирати прискіпливіше, помічаючи деталі, заради яких варто було нахилятись. За годину журнал розсунувся, як міг з акордеона. З нього стирчали кутики червоно-жовтого кленового листя. Обережно закладене мідного кольору листя горобини, немов над ними хтось струсив зелену фарбу з пензлика. Компактне і цупке, як промаслений папір, дубове листя. А Леся усе несла і несла нові знахідки, запитуючи, «Таке маємо? А таке маємо?» Не встигли переступити порогу квартири,
як дівчинка-янголятко перетворилась на маленького домашнього тирана. «А я хочу!» – кричала вона на весь голос. «Ні!» – тримала оборону мама. «Ось тут у коридорі все залиши, а до кімнати сміття не пущу. А я хочу!» Кароліна почувала себе винною. Їй було шкода дівчинки, з якої вони щойно бурхливо обговорювали, що робитимуть з тим листям. Подумати не могла, що прогулянка закінчиться сльозами та криками. Нарешті Анна поступилася. «Гаразд», – сказала. «І спробуй лише насмітити. Ми приберемо за собою», – пообіцяла Кароліна. Мала заспокоїлась в одну секунду, притиснула до себе журнал. «Якщо маєте час, залишіться ще на годинку», – відповіла Анна. «Заробіть разом, що хотіли». Дитяча кімната була схожа на іграшкову крамницю. Стільки іграшок вже не здатні були приносити справжньої радості. «Ми лиш почнемо сьогодні», – сказала Кароліна, розкладаючи листя на столику. «Зробимо, скільки встигнемо. Гербарій – справа не одного дня». Мала не сперечалась, вона зараз нагадувала паркову білочку, що почула сухе постукування горішків один до одного і прибігла, витягує шийку, намагаючись не пропустити найважливішого. Знайшовся і чистий альбом до малювання, і довідник «Флора України». Праска, груба кухонна дошка, газети, що ще? Анна чекала можливості піти до телевізора. Починався один з її улюблених серіалів. З хвилину вона спостерігала, як Кароліна прасує листочки між двома газетами, а Леся підстрибує від нетерпіння. «Дай я! Дай мені! Тепер я! Обережно, не попечися!» І Анна з полегкістю залишила їх удвох. До кінця серії у Лесі з її новою нянькою вже були заповнені кілька сторінок альбому з гербарієм. Біля напресованого листя, обережно схопленого за хвостики нитками, нерівним дитячим почерком було написано «Клен», «Береза», «Берзеза», «Дуб», «Горубина». «Мам, правда смачно пахне?» Мала нахилилась над альбомом, тягнула носом запах підсмаженого листя. Анна не відповідала. Її палець вказував на помилку. «Горобина, а не горубина. Перекресли «у» і напиши зверху «о». І що це за берзеза? Що це таке? Викресли «зе». «Та не те, оце «зе» викресли. Мамо, ти нам заважаєш», – суворо сказала мала, але помилки повиправляла. Свій перший виховательський заробіток Кароліна додому. Та й дівчинка із нею поводилась інакше, ніж з мамою. Їхні стосунки вибудовувались у проекції «товаришка-товаришка», а не «вихователька-вихованка». Вони поповнили запаси листя тепер вже в сусідньому Стрийському парку. Він був через дорогу на протилежній стороні вулиці Стрийської. Леся назбирала ще й жовто-брунатних диких чорнобривців у траві, дрібних як ніготь, пахучих як екзотичні спеції.
Після прогулянки дівчинка слухняно з'їла маленьку тарілку борщу і котлету з пюре, тільки щоб швидше додати кілька сторінок до свого гербарію. Почали робити колаж. «Покажи, покажи!» Короткі хвилини уваги чергувалися у малої з нетерпінням та непосидючістю. «Покажи!» Кароліна показувала, як роблять картини з листя, і сама при цьому вчилась. Щось у цьому було спільним із обгортанням подарунків. Новий варіант поєднання паперу, ниток, клею, сухоцвіту у нових пропорціях, в іншій послідовності, з іншою метою. Ідеї вони обговорювали з малою. Відтак Кароліна повірила, довірила їй обережно саджати на клей. Подовгасте листя верби, викладаючи його горизонтальними смужками. Вербове листя перетворювалось на поля та луговини. Картина наповнювалась змістом, починаючи із дальнього плану. Навіть дорога була, а вздовж дороги дерева різного розміру, листя берези, більші, ближчі, менші, далі, закінчили заповненням переднього плану. Виклали сині дрібні квіти і замилувалися спільною картиною. Прибирання теж поділили на двох. Мала не пручалась, хоча спочатку і скривилася. Встигла ще погодувати Лесю під вечірком, а сама, ковтнувши голодну слину, напилася води. Завтра візьми із дому якоїсь їжі, бо за кілька годин добряче зголодніла, але якось незручно тут буде з канапками. Леся ледве відпустила нову няньку. «Завтра прийдеш?» – прискіпливо глянула на станок. Сірі очиська допитливі, як у старшої племінниці, навіть серце стиснулось. «Завтра чекаємо на вас самого ранку, на 9-ту». Діловитим тоном попередила Анна, подала зароблені гроші. «До якої години я буду вам потрібна?» «Буде видно», – розважливо мовила Анна, розглядаючи свої нігті. «Не можу сказати наперед». Назвати цю жінку приємною особою язик не повернувся б, хоча була вона доглянута акуратно з правильними рисами обличчя. Нічого відразливого, натомість вона мала здатність відштовхувати від себе людей. Перш за все виразом постійного незадоволення на обличчі. Вона весь час потерпала від поганого настрою, а розраду знаходила перед телевізором. Кароліна вирішила, що в ті години, поки вона буде доглядати за дівчинкою, Анна працюватиме. Однак вона помилилась. Анна і гадки не мала працювати, а нянька потрібна була для того, аби дати їй можливість відпочити від доньки хоча б на кілька годин. У вільний від спілкування з дитиною час – вона приймала вдома перукарку або манікюршу, масажистку, шопера. З особливим ентузіазмом чекала на шопера, активну, схожу на худенького хлопчака, підлітка Оксану, яка була постійно в русі і пояснювала свою надмірну тендітність, просто згонилась у роботі. Вона влітала до хати з пакетами та торбами, розкладала їх на канапі, і починалася примірка. Оксана мала кількох клієнток, дуже зайнятих бізнесвумен, що працювали з ранку до ночі, або таких, як Анна, домашніх лінивець. Добирала для них пропозиції комплектами, збираючи речі в певні поєднання. Запевняла, що певна річ саме завдяки сусідам виглядатиме переконливо, або знову ж завдяки сусідам, загубиться. Її пропозиції мали на Анну належний вплив. Побачивши літню легку сукінку на тоненьких бретелях у поєднанні з бавовняною ковтинкою, Анна вирішувала,
що саме такого комплекту їй бракує, бо окремо цієї сукінки від ковтинки, чи навпаки цієї ковтинки без сукінки, вона не купила б, у неї всього було вдосталь. Шопер вміла подати товар як необхідність. Саме Оксана й порадила Кароліні зазирнути до крамнички з прикрасами, лиш трошки відхилившись від маршруту «Дім, робота». «Там є дещо для тебе», – сказала. «Повір мені, я добре орієнтуюсь у львівських цінах та пропозиціях». Там і справді на Кароліні. «Ти ж можеш собі це тепер дозволити? Він зовсім недорогий, той перстеник», – не поступалась Кароліна. «Бери, не сумнівайся», – підтримав її Олег. Більше до тієї крамниці Кароліна не заходила. Домашніми справами Анна теж не переймалася. Раз на тиждень приходила прибиральниця. Наводила всюди лад. На кухні варила борщі та крутила голубці жінка, колишній кухар дитячого садочка. Коли Анна перебувала в поганому настрої, вона скидала роздратування на людей поруч, натомість чулася у доброму гуморі недовго, хіба довівши потенційну жертву до сліз. Кароліна швидко зауважила цей зв'язок і не реагувала на поштрикування Анни. А тій зробилося нецікаво вправлятися на нянечці, яка її не боялась і не мала звички виправдовуватись. Чоловік, як оптічно висловлювалася Анна, був бізнесмен, просто бізнесмен без уточнень, який саме бізнес дає можливість жити настільки безтурботно, що й залучати до господарських справ стількох людей. Чи неулюбленим заняттям дівчинки і няньки стали домашні лялькові вистави? Вони домовлялися про сюжет, могли і не обговорювати його наперед, сподіваючись на фантазію. Напинали між двома спинками штивних крісел сині покривало і вибирали виконавців головних ролей. А вибирати було з чого? Можна було ставити тематичні вистави. Звірячі, посудні, квіткові, лялькові. Ляльки натомість частіше грали роль глядачів. Сиділи перед сценою, витріщали пластмасові очі на артистів. Леся полюбила, як Кароліна читає її книжки. За лічені хвилини сцена перетворювалась у затишну хатку. Вони сиділи у сховку, читали вірші про таксу, що їде на таксі, про хаткодірявий чобіток, в якій жила бабуся, що мала 100 діток. Кароліна швидко запам'ятала тексти на пам'ять, розігрувала моновистави, була і бабусею, і купою діток. Леся не зводила з Кароліни захопленого погляду. Стишившись, переходили до спокійних занять. Доводили до ладу свій гербарій, або ж у 4 роки робили картини з сухого листя, квітів і трав. Навіть влаштували змагання, чия картина краще. І перемогла дівчинка, бо над її полем, створеним з різних відтінків листочків верби, над деревами та пагорбами сяяли в небі крихітна ромашка, жовте сонце в білих променях.
Кароліна визнала цю картину шедевром. За 2 тижні Кароліна лише двічі бачила господаря дому. Одного разу в дверях зранку, другого, коли він прийшов з роботи раніше, аніж зазвичай. Виявився таким самим набурмосеним, незадоволеним усім та всіма, як і його дружина. Їсти він не хотів, дорікнув, що капці хтось заніс з коридору до спальні. «Хто крім тебе?» – буркнула Анна. А до домашніх штанів хтось причепив липкий червоний льодяник. Дівчинка кумедно склала губки, перезирнувшись з Кароліною. Вона обіцяла їй кілька годин тому, що маленька цукерка, смоктачка, не зможе вплинути на апетит перед вечерею. А от на настрій батька, як виявилось, змогла. Дім, у якому працювала Кароліна, був з категорії «повна чаша», але повна в матеріальному вимірі, бо всього тут було доволі. А емоційно в цих стінах було порожньо і холодно. Тому, мабуть, Кароліна так близько зійшлася з маленькою Лесею, а дівчинка тулилась до няньки, яка щиро ділилася з нею теплом. Ледве глянула, здалося, що він захворів. Обличчя сіре, погляд тьмяний. Що сталося? Відвів її руку зі свого чола. Я здоровий. Що сталося тоді? Я ж бачу. Олег передягнувся, мовчки повільно повісив костюм на плечко до стінної шафи. Кароліна терпляче чекала, не зводячи з нього очей. «Уви», – почав він знехотя, – «шеф сказав, що в моїх послугах вони не мають більше потреби». Мовчала, не перебивала. Я запитав, як це розуміти. Голос Олега забринів образою. «Як це розумієте? У моїх послугах вони не мають потреби. Після місяця роботи, після усього, що я зробив, напередодні дня виплати зарплати. Так, каже він, ви не пройшли випробувального терміну». «Чуєш, не пройшов випробувального терміну. Та я за місяць зробив те, що й 6 не подолали б». Що він закриє очі на мій прокол. Помилка справді серйозна. Та яке? Лякавка для хлопчиків-першокурсників. Так, сказала Кароліна, зрозуміла. Він просто тебе розвів. Я чула про такі випадки. Людина працює, старається, і все ніби гаразд. Як раптом, вибачте, ви нам не підходите. Прощаються, нічого не заплативши. Беруть наступного, гопля. Той самий фокус. Вибір є. Саме так. Олег нервово ходив кімнатою туди-сюди. Мені так і сказав наш водій. Бере, каже, шеф людину на роботу, а потім каже, дякую, до побачення. За такою схемою кілька попередників того водія працювали. За дякую. У людей, діти, сім'ї. Та він нічого і не знає про сім'ї. Це для нього зайва інформація. А той Микола, водій, він не дасть собі в кашу наплювати. Чорта з два, каже, мене надурять. На мені, каже, обламається. І я цього так не залишу. Місяць роботи псові під хвіст. Ні, цей номер не пройде. За ніч Олег не заспокоївся. Зранку збирався на роботу, як на фронт.
і пив таблетки проти тиску. Вигляд у нього був, як у побитого пса. «Не буде діла», – подумала Карліна. Шеф мав приїхати в офіс одразу після обіду, о 14-й годині. І вона вже уявляла, як за півдня вимучить себе уявними ситуаціями Олег, як прокручуватиме варіанти майбутньої розмови з шефом і навіть не піде на обід в очікуванні вирішального моменту. Їй спала на думку одна ідея, яку вона могла реалізувати і сама, але надійний партнер міг збільшити ймовірність успіху. Вона ще трохи покрутила цю ідею, посумнівалась, чи варто втягувати дитину, але останнім аргументом став такий: «А куди я малу подіну? Піде зі мною», – вирішила вона. «Лесю, ти мені друг?» – запитала, коли вони вийшли в парк на денну прогулянку. «Друг», – довірливі сірі очиська дивляться знизу вгору. «Поможи, друже, треба зіграти одну виставу». «З ляльками?» «Ні, не з ляльками. Не в нашій кімнаті, а майже як у дорослому театрі. Тобто у житті. Ми прийдемо на роботу до мого чоловіка Олега, і ти зіграєш роль нашої доньки. Зможеш?» «Як це?» «Зайдеш, я скажу, ось він де. Ти його обіймеш, і все. Навіть говорити нічого не треба. Я сама все скажу. Добре?» «Добре», погодилась мала. У охоронця була міцна нижня щелепа та жіночі стегна, що їх окреслювали формені чорні штани. Стрілки годинника над його головою показували 5 хвилин по другій. «Вам кого?» – запитав він байдуже. «Пана Олега Шехова», – Кароліна обдарувала хлопця однією із своїх найпривабливіших усмішок. «Це мій чоловік. Прямо і направо, №7 на дверях». «Дякую». Того дня режисером офісної вистави була не Кароліна, бо про мізансцену, її учасників та початкові репліки подбав випадок, а їй дісталася роль головної героїні, яка виходить на авансцену пізніше і має повернути дійство в інший бік, працюючи в режимі експромту. Кароліні залишалося з вдячністю прийняти запропоновані умови. За дверима під №7 нерозбірливо лунали чоловічі голоси. Кароліна зупинилась, перехопила погляд Лесі. «Мама!» – показала на себе, нагадуючи про домовленості. «Донька?» – на Лесю. Дівчинка кивнула: «Спокійно, все пам'ятаю». І Кароліна, постукавши, відчинила двері. Посередині невеличкої кімнати з 2 столами і комп'ютерами під стінним календарем стояли троє. Серед них могло й не бути того шефа Кидалова. Але один з трьох був Олег, і цього було достатньо. «Доброго дня!» – весело привіталась Кароліна. «Ось де він!» – показала Лесі на Олега. «Тату!» Мала артистка кинулась до Олега і обхопила його за ноги. Кароліна подумки відзначила рівень імпровізації. На Олега в цей момент краще було не дивитись, і він вкрай розгубився. Колеги з цікавістю спостерігали за жінкою з дитиною. «Вибачте за вторгнення». Кароліна перевела погляд з одного на другого. Незрозуміло, хто з них міг бути тим інтелігентним, як видалося спочатку Олегові, шефом. Ті двоє одягнені були в одному стилі, і вираз обличчя однаковий. Лише один вищий, другий нижчий. «Ми на хвилинку», – сказала вона. «Олеже, нас чекає таксі. Мар'янка та Лесик на задньому сидінні. Майже заручники, широкий усміх усім присутнім. А ми до тебе погрозуємо.